Доки триває війна, в Україні неможливо провести вибори. Про це на Київському безпековому форумі заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов. Адже в умовах, коли українці обиратимуть серед кандидатів, Росія намагатиметься вплинути на процес волевиявлення і тиснути через свою агентуру, щоб дестабілізувати наше суспільство. Окрім цього, Україна як демократична держава повинна забезпечити право на голосування кожному громадянину. В теперішніх воєнних реаліях це складно втілити в життя. Проведення виборів в тих умовах, в яких знаходиться наша країна, це питання якраз про внутрішню дестабілізацію. Чому? Тому що що таке вибори? Це змагання, перш за все, платформ, це величезні дискусії, це з'ясування, куди має рухатися країна. Тому що мова ж йде про вибори до Верховної Ради і вибори президента, давайте називати речі своїми іменами. Уявляйте собі, як в стані війни будуть розгортатися такі дискусії. І чим буде користуватися Росія, якими, скажімо так, от ІПСО, які свої, скажімо так, от закладеної агентури, яка на сьогоднішній день, на жаль, це не вся почищена, почищена доволі потужна, але ще, на жаль, не вся. От. І що це буде, як це буде фізично відбуватися? Ракети повітряного та наземного базування, ударні дрони летіли бити по Україні. За даними повітряних сил, росіяни випустили 33 повітряні цілі. Літаки Ту-95 МС випустили 7 ракет повітряного базування Х-55, Х-101 та Х-555 та із району Енгельса. Також вдарили балістичним Іскандером-М. Крім того, 25 шахедів прямували з південно-східного та південного напрямків. 23 з них так і не досягли своєї цілі. Всі запущені ракети та 15 безпілотників сили ППО перетворили на сміття. Крилатими ракетами була спрямована на Київ, про це повідомляє столична військова адміністрація. Водночас на Київ ворог спрямував не лише крилаті ракети. Ймовірно, бив і балістикою. Вартові небо знищили усі ворожі цілі, які рухалися в напрямку столиці. Інформації про жертв та руйнування немає. Натомість ось на Київщині надзвичайники загасили вогонь на території торговельного підприємства. Туди впали уламки збитої ворожої ракети. Повністю знищені вантажівка та екскаватор, пошкоджений торговий заклад. Пожежі спалахнули у Фастівському та Бучанському районах, уточнює міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. В одній з громад зрешечені фасади споруд, автівки, вікна, багатоповерхівки медзакладу та відділу поліції. За інформацією УВА, залишки збитих ракет приземлилися біля залізничної колії. Залізничний транспорт не зупинявся. Майже 3 години російські дрони атакували Ізмаїльський район Одещини. Від поранення у лікарні помер працівник агропідприємства. Зі слів очільника УВА Олега Кіпера, у кількох населених пунктах горіли пожежі та є руйнування. Пошкоджені об'єкти припортової та сільськогосподарської інфраструктури. Ситуацію коментував і речник добровольчої армії південного напрямку Сергій Брачук. Пекельна ніч, є, на жаль, загиблий. Є руйнування агропромислового підприємства. Ворог цинічний, ворог терорист, ворог, котрий демонструє свою хижацьку агресивну натуру. 6 цивільних поранені за добу на Донеччині. Зранку загарбники обстріляли Очеретине і околиці Курахівської громади. Упродовж ночі під прицілом ворога були Авдіївка, Красногорівка та Новомихайлівка. Пошкодило за два десятки домівок і промислові будівлі. Касетними боєприпасами росіяни вдарили по селу Нова Гнилиця на Харківщині. ОВА повідомляє про одного пораненого, він у лікарні. Потрощений шифер на даху домівки. Напередодні окупанти вдарили керованою авіабомбою по Петропавлівці, пошкоджений будинок. У Вовчанських хуторах ворожі снаряди не оминули приватне домоволодіння, була масштабна пожежа у лісі. Російський пілот, який переправив до України ворожий вертоліт Мі-8, отримає винагороду в $500 000. Про це повідомив представник ГУР Андрій Юсов. За його словами, відповідно до законодавства, людина, яка переходить на бік України разом із технікою, може отримати грошову компенсацію. Безумовно, це сигнал і приклад для всіх інших, тому що на власному прикладі цей пілот показує, що Україна демократична держава, що вона дотримується взятих на себе зобов'язань, що він вільна людина сьогодні в вільній країні. І вибір є завжди. І ось вибір або ставати громадним м'ясом і воєнним злочинцем, або вільною людиною, яка на боці сил добра, міжнародного права, і бути чесним перед собою і своїм сумлінням.
Портрети російського царя Миколи II та його дружини, молитви зі згадками очільника РПЦ Кирила, ще бібліотека з методичками Кремля. П'ятий канал зафіксував знахідки в одному із храмів Московського патріархату в Києві. Там релігійна громада ще в червні проголосувала за приєднання до ПЦУ та молитися українською в українській церкві не дає колишній настоятель. Репортаж Ганни Рибалки. Ну не іскушайте, дайте помолитися, не ви ж люди православні. Один із храмів на околиці Києва ще в червні релігійна громада проголосувала. Переходять від Московського патріархату до Православної церкви України. Так вирішили півтисячі місцевих. Місяць тому отримали й свого настоятеля. Коли ми отримали усі документи, згідно юридичного права, згідно закону, з парафіянами, з громадою, прийшли сюди до храму. До храму прийшли, бо напередодні отримали установчі документи. Церкву перереєстрували, а в назві вказали, що належить вона відтепер ПЦУ. Та ось цим людям таке не сподобалося. Я настоятель цієї громади, настоятель, так. Саме так. Ага, тобто вас впустили сюди для того, щоб забрати якісь речі, правда? Мене не впустили. Ну як, ви ж тут стоїте? Ми просто пройшли між воротами. Тут замки висять зараз. Я не знаю, хто їх навісив. Настоятель від ПЦУ пояснює, замки навісили, щоб провести інвентаризацію майна храму. А активісти, які теж приєдналися до цього процесу, показують свої знахідки. Бачу, цариця імператриця, а під нею... Це Єкатерина ця чи хто? А, це? А, хто ще? Ні, це дружина Миколи II. Це дружина Миколи II, точніше. А під нею її благовірний. Підійшов, подивився, да, ця походу перевернута. Ні, не перевернута. І побачив царицю. Російський цар зацікавив українську поліцію. Доки ті складають протокол, хлопці показують пропагандистську літературу. Є набагато цікавіші речі. Це от, наприклад, пісня «Руський путь». Тут є такі рядки: «Хто без царя, тут без Христа». Пані Оля каже, що все життя ходить до церкви Московського патріархату. І хоч розмовляє українською, молиться мовою окупанта. І міняти нічого не хоче. А портрети царя, впевнена, в церкву підкинули. Не було такого. У нас не було. Я ще була недавно. Які церкви? Думаєте, звідкіля вони взялися тоді? Не знаю, де вони їх взяли. Не знаю. Я не знаю, хто їх приніс. Я не знаю. В 5 ранку залізли через хвіртку. І зараз розказують, що це в нас. Вам тут підкинули ще літератури, коротше, 2000-х років цього разу. В основному в Москві надруковано. Ви бачили оці от примірнички там? Оце, наприклад. Все вперше бачите. А ви взагалі заходили сюди хоч раз в житті? Ви щось все вперше бачите? Поліція Києва зафіксувала ворожі знахідки з символікою Росії. За фактом інциденту обіцяють провести перевірку, щоб визначити правову кваліфікацію. Тим часом, крім літератури та портретів царів, на які молилися попи, неподалік храму віряни знайшли порожні пляшки від горілки. А ще тотальний безлад у приміщеннях, де буцімто жили будівельники. На відновлення храму та повну інвентаризацію піде кілька днів, кажуть представники релігійної громади. А коли сліди «Рускава міра» вичистять, храм відкриють для парафіян. Ганна Рибалка, Микола Чеботарьов, 5-й канал.